Говорить Івано-Франківськ. Шановні слухачі, починаємо передачу лемківським говірком, українцям з Лемківщини і лемкам з України. Лише сюди, Лем тут. Лем за студія радіо Руської бурси. Лем ФМ. Говорить Івано-Франківськ. Шабаш, підемо до млина. Дорого слухачі, приятелі, лемки наші з рідних Карпатських гір. Я вас вітаю, Ена Фарбанець, по другим чоловіку, по першим Лазорчик. З Флориди, родом з Теляви. Я з 21-го року. То ж перейшло 90 літ. І дуже не можу забути нашу лемковину. Слухайте радіо Руської бурси з Горлиць. І жичу вам доброго поведіння, щастя, здоров'я і много літ жити на Лемківщині. Зараз буде стара лемківська пісня «Не тепер, не тепер».
Шановні слухачі, починаємо передачу лемківською мовою українцям з Лемківщини і лемкам з України. Тільки тут, лем-ту, лем зо студії Радія Руської бурси. Лем-ефем. Окей, ще раз. А то Лемківщини. Нема бути Лемківщини, а ти кажеш Лемківщини, чи як? Що це таке? І де має бути акцент? Лемківщини, так і казала. Добре. Шановні слухачі, починаємо передачу лемківською мовою українцям з Лемківщини і лемкам з України. Тільки тут, лем-ту, лем зо студії Радія Руської бурси. Лем-ефем. Ой, ж, Боже, доста. Ні, це 2 рази було. Ну і ще раз, ну все. Шановні слухачі, починаємо передачу лемківською мовою українцям з Лемківщини і лемкам з України. Тільки тут, лем-ту, лем зо студії, Ай, бо так і добре. Та то буде найліпше. курча мать. І ще раз. Шановні слухачі, починаємо передачу лемківською мовою українцям з Лемківщини і лемкам з України. Зараз заграємо пісню «Дали сте нам дали Петрушові жену, а тепер нам дайте курочку печену». То та пісня була виграна в фільмі «Лемківське весілля». Сурове тріски, гіркий дим. Любувала бимся, не мам з ким. Любувала бимся, не мам з ким. А кім і перун по 2 ковалях на зиму, же jeden кує, другий любує газдиню. Же jeden кує, другий любує газдиню. Так ся любили, так ся кохали, ой-я-я, а ся перини перевертали, ой-я-я. А перун то той, що блискавиця і грим. Грим, а в нас перун ще називав. Котиків вальс славного музиканта, котрий, на жаль, із нами не є, він не жиє, але його музика жиє. Зараз буде Котиків вальс.
Окей. No, Знаєте, що я вам хочу повісти? no, Лемки тепер в Польщі мають радіо. no, Лемківське радіо. є. Цілий день і цілу ніч бесідує Але не лемківське телевізію, не радіо, це радіо. Радіо. радіо, да, Радіо. цього. Але на телевізії немає ніч. Та знаєте, що мати радіо, то вже велика річ. Є. А поляки мають тепер, в нас в Джерзі мають поляки на 14 чано, мають півгодини свій нус, оповідають. Tu im Polaki, ministerstwo dało 30 tysięcy talarów, żeby Tu ja kupić ci- mikrofony, wszystko, co trzeba w studiu. Є, I dał im na miejsce pokoik w Krakowie, na studio. є. Lemki, prawdę powiedzieć, groszy nie mają i mało kto to dba. Ale jest takie ludzie, którzy dbają, jeszcze, żeby nasza kultura, religia, język nie propał. Є, no. I to. Także na internecie może to czuti przez komputer, Je, kogo je. chcesz. Є. A przez Skype można do nich podzwonić za darmo i nawet besidować, jak oni na żywo besiedują. Ja to robię. Także ja wam chcę pokazać troszkę, jak to wygląda. Dobry? А як буду відеопічер? Nie, bo to jest radio, to jest О, є, głos. як говорять. Także może dasz to mi powiste takie polemkiwskie, jak że czuję Where's the station based at? Krakow. Krakow. Є, є. Godzina 9 w Śnietnicy i w Chojnowi. Po Sturni mamy też godzinę 9. Я słuchаю, Przyjęci Maramowską. Daj głośno. 10. Avion jest 3 nad raną. Pierwszy, trzecia nad ranem. Z koło radia Lem FM. А хто говорить? Котрий? Як йому To ім'я? Bogdan Gambal był. А як zaraz Гоч буде. там? Na Goć już na scena, no Bogdan Goć to wszystko tam prowadzi. Є, бо... Nowy budynek Ну, має, Гоч має 80 дітівків. no już z 5 П'ять? років. Так. 85. Ну, No tak, już tam pregowało. A co nam Agneska przyszło? A Agneska nam przyszło. Tak, live nam przyszło. Je, koniec. Волта дай мені, я скажу вже другий раз. Денеко. Я позже. Ну, чекайте. Комісія Денеко. Є? Кума, заколуєтеня пізніше, бо я є гостя мам. Za pół godziny. І окей? Za pół godziny. Та є, літає. Добрі? Є. Окей. Може було повісти касси ціні. Та качка там не літає. Napisał tak na totemku, a częściej nas. No nie, było. Może to pierwszy raz. No nie, tylko raz ja słucham. Ale to, Paulo, ja nie znam, a to ja jem słabych w technice. I Demku zaczekaj chwileczku. Ти говориш тут, ні? Tak, ale... Дай голосніше. Ale jeszcze Ale tak, to tylko chcą, no to musi to poczekać. No to trzeba zaczekać, tak, na swoją, tak, na swoje miejsce. Czerwu. Ja zaraz zadzwonię do nich. My możemy wszystkich tych besik pustyty, tak? Żeby znów piaterosy tu pokreśliły. Мамо, można, ale zdaje się mi, że to chyba jak Piotero nas znacznie... не так виразно, але тепер треба єдному тихо слухати. Kiedy się narodzimy, to się mi zdaje będzie bałagan. Ale to inaczej, to ja dam na chodu, żeby... І ще голосніше. Taką inszą dam szansę, żeby się... No, żeby dodzwonił. No nic, to trywajcie się, do którego Nie, ale- znaczy chodzę. Ale Werner jeszcze. Ale Werner jeszcze, bo mamy parę dni do tego. Dobry, słucham, chodź, bo mam... Слухам. Ja. Bardzo fajnie tego. Dobra, no to... Bardzo, no, spereć 15 sekund. No, trywajcie się na razie. А воно tu описує, що Serdecznie dziękujemy za telefon. показує, бо я не бачу. Posłuchajcie pierwszy chwilę. Dziękujemy. Zaraz Maksymowicz zadzwoni. No i jak, tak, po radiu jest tam z tym preuczaniem, tak?
No chyba nas było, nie znam czy nas było czuty. Czekaj, to А де вона робить? Твоя тут близько. Nas to No, it's been recorded. Слухай, But if I had internet to connect to, I could connect to. Pani Anna. Kyrpa. Anna Kyrpan. To jest łatynką napisane. за Ену Кирпан. Ханя Кирпан з Івано-Франківська, теж слухав. О, є. Leci. A tym razem zrobiła tak niespodziewanie. А у нас коріння з Тилава, Є. без завадки з Тилава. Є, та Кирпанів було багато. No to no, już zdemy, jak ktoś хоче задзвонити, chyba że to byli не Джан Кирпан з тої родини. prośba, żeby nas zробити. No bo to też tak jest, że jak... A, że do preniaty, tak? Tak, dobra, no. Oni ich dzwonią. I to dzwony. A to zaraz się przedstawię. O, daj Boże, dobry день. Пане Волтер, мусите... За дуже потиху бесідує. Ви учителем нас слухати через скайпа тепер. Так. Мама не чує. Чи раділа? Я чую, але Wszystkich, że ja nie znam. вони так собі нормально бесідують, да, повинні трохи так. To jest все таке мінімальне опитування. Знаєте, вдома я ще таке радіо підвучене до того, аби A czemu was nie wyjdzie? Є. A, bo my się skrywamy. My z radia na telewizji. Powiem wam szczerze dlaczego. Po pierwsze to was serdecznie witamy, bo my was lubimy, to sobie czujemy, nasi słuchacze. То ти już tu jest? Є. То вони тебе вітають, є? я задзвоню. Myśmy sobie uczyli kamerku, bo my mamy tu dość kiepski internet i może nam po prostu wyuczać pouczenia ze słuchaczami. А хто з тобою бесідує? Тот. Tam macie koło tej czerwonej słuchałki też te tematy symbol kamery. A to jak na razie jest, spoko jest, Jest, Paulo, to prawda, słuchaj. Nacisnę na nią, może strzezło, nie strzezło. wiesz, jest dobrze wszystko. I mam telefon okazuje się. Mamy, też to. Okej, to Paulo, słuchaj, Ja chciałem робити trafić. велику справу. Зробити направду велику справу. О, ти говориш. Pouczyliście? Nie słuchamy was, słuchamy. Слухай. Że to jest historyczny moment, że Bołemkę ma takie radio, po czym O, świetnie czyje i sobie było, wisi ładnie wino i przód. Także naprawdę, nie budu wam zajmowało dużo czasu, ale Є? często was słucham. Choć z мене тепер This is the południe, first year they ale had the zawsze mam station. okazję was Started June zapytać o 1st. 8 wieczór naszego czasu. Także Czekaj. будьте mi zdroweńki, dajcie sobie О, ти вже бере. Może wypijesz piwa, daj mu, albo sody. Także jedno w takim razie wam serdecznie podziękujemy za ten telefon i za to, że nas słuchacie, bo znamy, że nas słuchacie dosyć inni i komentujecie to też, to dziękujemy i jeszcze raz wam dziękujemy za bardzo browser. Po prostu nam udostępnili. Ej, Ja bardzo дуже вдячний за те, що Віктор не мене tylko тому, że wystawiam link na film, który ja nagrywał przez ostatnich 10-15 років na лемківські темати. Także думаю, тим способом я дійду до більше лемків, які си можуть позирати, наприклад, а що про то українці кажуть на лимки? Чудо роблять. живо, без музики. Він має свої проблеми тепер теж. Ми разом, тобто, Вони самі Вони часами б'ють і вадять, та як ті. Як Пакистани і Афганістани. Є? Z tym jest prysznic. Є самі. Ну і хто виграє? Думав, що виграють? Забудьте в Афганістані, тепер у лемках. To ty nowoczesny Paulo. Tak, Paulo. Dodam, że ja to zacząłem już 15 lat temu z tą moją storynką i jeżdżę po świecie, bo mam szczęście, że na 56 років я собі пішов на емеритуру. Він на 56 пішов на армітуру, а ти? Займуся тим, у 62. нас інтернет був скоро, takže дуже мені приємно, що помаленьку почалися приучати до світа і поляки. З інтернетом, видані часом, з України можна почути від лемків десь на інституті, на університеті. Тихо. А тепер ж А поляки не супротив того навіть. Поляки дають гроші на то, що леменки тут мають. Леменки саме не мають грошей. Польський міністр культури дав на то. Є? гроші. 30 тисяч таларів. Пропаганду ширити по світі. Видиш? Dobry. To w takim razie serdecznie dziękujemy za wasz telefon. I Бо ти знаєш, що як є, ну важне ж косту слухати, скажу. Dziękujemy. Добре, Павло, натисни, виуч мене. Польщі. Добре, дякую. Dziękujemy.
O, już koniec. Я натиснув, вже Є. не чуємо. Може це Супер. більшідувати. Вступна мелодія буде «Погнала вовк на Буковину». Може, як моя сестра Іва жената пиріг. Який пиріг є поляк? Який кокошка? Який кокошка є поляк? І пізніше поляк, українця били, а він походіння. Прийшло, їх дід, прадід втікали перед татарами. І так ще усідлили. Матко Боска, чека, або в місцю П'ястовім, або йой, саме українець. Слухам польське радіо тепер ночі, не ту, а в Джерзі, о 11 годині, 14 чано, до єдно на зв'язку українське. До єдно. Ani jedno malo što je iz Poljskog. Poljak je Kamijski, Jurovski, to ti naše, što ih ne je, što ne prišli ще, jak to? Завійський. Завійський, Поляк, a ti to nem dešatar, to je šitko, jeden Poljak skazał na radio. Tu є саме українське імена поляка, мало що є з польського імена. А давно то bardzo, як я ходила зі своєю, я швагла, а ходила зі своєю колежанкою, вона Камінська. То я ходила до школи, то полька-учителька, знаю, як давно в Польщі, то вона повіла, вона не є полька. Але ти є щира полька, твоя колежанка є наша полька, Камінський. Та то є Камінські носки і є носки. Правда? Ну то і... Добре, зробте мені таку прислугу. Powiedzcie dasz to takie po naszemu. Бесідує з вами Ганка, ні. Кого, як ти казала перше, швагла, так? Швагла, я з дому швагла по таті, Так. а по чоловіку... Także бесідує Ганка Швагла з Miami Beach, Флорида. Прошу вас, слухайте нашого першого радіо Лем ФМ ЛМФМ. з Руської бурси в Горличах. О, за ту бурсу мої френди там ходили до школи. Швидко додайте, що хочете. Ми Так, так інше мої- виріжемо, що треба, і зробимо якось і там на півминутки рекламу. Буде Ганка Швагла бесідувала. Але, Takže ja powtórzę jeszcze. ну, але чекай, що ти хочеш? Drogi Lemky, бесідує do was Hanka Szwagła z dalekiej Miami Beach, Флориди. Флориди. Так, бо то я їх bardzo забула, знаєш. І я їм повтівку, я мам років. Tak, może pójść z Kostrowsty roku. A він буде recording. Tak, ono już idzie. Іде? Tak, ono To idzie, i- także my sobie wyrażamy, co chcemy. Także besieduje do was
Дорогі слухачі, Є дорогі слухачі, краяни, родина, знайомі і всі наші дороги карпатські, наші лемки. Я вас вітаю, Ена Фарбанець, по другим чоловіку, по першим Лазурчик. Я вже дуже стара жінка, маю 91 літ. І дуже не можу забути нашу Лемковину. no ніч. Добре, а Дуже. зробимо, повторте то ще одного. Дорогі слухачі, бесідує з вами Ганка Швагла. Анна Швагла. От початку. Чекай, я вже забула. Помаленьку. Є. Дорогі слухачі, Є котрі слухають. дорога Лемки, сусіди і приятелі. Дорога Лемки, сусіди і приятелі зо всіх гір Карпато-Роси. Приємно мені до вас сказати пару слів. Я вже стара, не можу вас одвідіти. Маю перейшло 90 А днів. чого ви їдете по-українськи? Маю, а не бо мам. я ж так ще навчила. Мам. Та нічого, то Так пробуйте. Є. Зачайте одного. Не дам ради. Дати ради. Помаленьку, не Бо я дивуйтеся. забила, я її забила. Це ти буде випити? А чому? Я можу сказати так, є. Оповість бесідувати треба. Mamy Lemkівське радіо, Бо я хочемо то чути тут- Лемківську бесіду. Слухай, я знаю, що, бо я читам газету, і з Українську. газети я ще так już навчила, що мені тяжко по-нашому сказати. Także powiedzcie, kto wy je, Та odkar. я їм то добре почала говорити. Так. Ну, Ми та собі то- виберемо то ту час, то ту Слухай, час. та то нема ніч, чи я по-лемківськи, чи по-українськи. Чи має. Або jedno бесіду, або друге. А як мішати, то już не гарді. Але то і Лемківське радіо, не Київ чи Ну, Івано-Франківськ. слухай, якби я бесідувала до тамтих на Україні, я коло на сході з Великої України, з Києва в Джерзі-Сіті, я з ними говорю, а вони кажуть, я тебе не понімаю. Бо по-російськи говорять. Бо вони швидко по-русски, розумієш? І каже, я тебе не понімаю, Ена. Що ти говориш? Ми говоримо, а вони говорять. Та прибуйте. А то я ти дябу так його мати, швидко є. Прибуйте ще раз. Я не знам, я ще не, на то єдно не Ну, розпідаю. то, що ви повинні. Ну, бо я на Ленківське не буду, не гонаю. Ну ніч, то ж бесідуйте, як хочете, я не буду вас тепер вчив, бо мені треба втікати. Дорогі слухачі, Дорогі слухачі, приятелі, лемки наші з рідних Карпатських гір. Всіх вас вітаю, Ена Фарбанець. З Флориди дуже рада, аби видіти наші Лемківські гори. Як ви живете, якщо я вже стара, не піду до вас, бо я вже маю, перейшло 90 літ. Але дуже жалую і сумую за горами. Дай Боже, щоб ви всі там ще розмножили, як давні ваші діди, прадіди, щоб ви там жили гепі, весело і будували нашу Лемківщину так, як має бути. Дуже вас перепрошую, що я тих пару слів вам сказала. Дай вам, Боже, добро, здоров'я, щастя на вашій рідній землі Лемківській. а додайте, слухайте радіо І Руської бурси. Як я перестану бесідувати, тоді ви. Слухайте нашого радіо з Руської бурси в Горлицях, де мій Куйко чи хто ходив. О, і я хочу вам сказати, що я мала дуже приятелів з моєго року, котрі ходили до той бурси Карпато-Руської, до школи, і дуже добре вчені. І так само жичу вам, щоб ви не загладили ту бурсу і трималися так, як шанували і пам'ятали за то. Słuchajcie radia І Ruskiej Bursy слухайте w Gorlic. радіо Jeszcze raz. з Руської бурси в Горлиць. А я не хочу, щоб мене чути було, так старайтеся бесідувати, як я не бесідую. Zacznij to nowa. За що то? Słuchajcie
Słuchajcie radia ruskiej bursy z Gorlic. Słuchajcie radia ruskiej bursy z Gorlic. I życzę wam dobro, powodzenia, щастя, здоров'я і много літ жити на Лемківщині. Бесідувала з вами Говорила з вами Ена Фарбанець з Теляви, родом мій батько Стефан Швагла. Повісти, що це стара бабця, а якщо ніколи по яких вам років або з котрого сте року? Та їм сказала, що говорити я 10. Так? Повісти, бо з котрого сте року. Мої роки найкінтво... Я з 21-го року. Я з 21-го року. То już перейшло 90 літ. Добре. Ну. Добре, щось... Чекай. Cut and paste it. Yes. Я Там хочу- додамо музичку і... Почиємо веселий одрехівський танець, котрий колись грали браття Голютяк Кожяни зі села Одрехове, а зараз грають Щелак, Рудавський і Камінський. Лев тут. Лев зі студії радіо Руської бурси. Лев ФМ. Дорогі слухачі, будьте добрі і слухайте Лемківського радіо з Руської бурси з Горлиць. Передачі йдуть по-лемківськи, і то є наша бесіда, і наша культура, і можна ще дознати багато. Drodzy słuchacze, proszę was, kiedy tylko można, słuchajcie radia Łemkowskiego LEM FM z Ruskiej Bursy w Gorlicach, które jest nadawane ze studia w Krakowie. I really would like to invite everybody who can to listen to the radio station of Ruska Bursa from Gorlice, where you can learn a lot about your culture, religion, language. Be my guest. Tune to lem.fm. А зараз буде пісня «Ой, і з чим ще не думав, в тім рочку женити». Лев тут. Лев зі студії радіо Руської бурси. Лем ФМ.